Всім привіт, шановне панство! Вітаю вас на каналі Руслан Вітов ТВ. І сьогодні у нас з вами знову реакція на музику. І цього разу у нас новий виконавець на каналі, а точніше група. І вона називається Skillet. Легендарна американська група християнського року, яку і так чи інакше чули хоча б раз в житті по легендарних піснях Monster або Hero. І я дуже давно хотів вже їх почати дивитися, і тут я знаю, що вони ще досі існують, вони випускають нові пісні, рухаються своїми концертними турами по Америці і не тільки, і тому це сама доля, що вчора в них вийшла нова пісня, і ось вона, і ось ми. Тому прошу вас підписатися на канал, поставити лайк під це відео, поставити дзвоник, аби не пропускати нові відео з реакціями, і ми починаємо перегляд. Група Skillet Lift Me Up. Інтро в Skillet завжди були дуже сильні. От у всіх піснях в них інтро йде дуже потужне і дуже класне. Цей голос Джона Купера, це просто щось неймовірне. Це зразу повертається в 2010-ті роки, коли там виходили ці легендарні пісні Monster, Hero. Ай, божечки. Зразу така ностальгія. І, блін, голос не міняється з роками. Йому вже, мабуть, під 50 років, але він досі нічого не змінилося в голосі. Цей голос такий самий потужний, а може навіть і краще, бо набрався ще більше досвіду за стільки років виступів. І вони досі виступають, і досі вони роблять ось такі речі, ось такі пісні, які, ну, класні. От я не знаю, Skillet поганих пісень, які я чув. Я чув багато пісень, і я думаю, ми ще будемо дивитися їх і не раз, і будемо більше згадувати, ніж буде нова реакція. Але наскільки я пам'ятаю, то я не знаю поганих пісень Skillet. От вони всі хороші, от вони всі на дуже високому рівні. І я дуже радий знову почути їх. Який кайф. Ай. Який же це чіл. Божечки, який же це кайфи, знову їх чути. Ай. Яка ж класна пісня вже. Я вже чую, що це класна пісня. Я її відчуваю, що це класна пісня. І для тих, хто не знає, група Skillet, або як в Америці вони кажуть Skillet, для нас, для мене зручніше казати Skillet, але я буду якось перевчатися за стільки років казати Skillet, так як вони оригінально себе називають. Забув, що хотів сказати. Але я нагадаю, якщо я нагадаю, то я повернусь до цього. Просто лютий кайф. Лютий кайф. От в них більшість пісень, ось вони ось такі. От вони такі більш спокійного темпу. Вони не вирізняються переважно не вирізняються чимось
е, швидким, агресивним, або чимось таким повільним і ніжним. Є в них пісні і такого характеру, наскільки я знаю, але переважна більшість от в них ось такого ж стилю. От іде такий помірний темп, іде вокал Джона і шалений інструментал, який створюється 4 людьми. Просто неймовірно. Ні, просто. Для тих, хто не в курсі, я нагадав, що я хотів сказати, що група Skillet — це група альтернативного християнського року. Тобто в них майже, ну, не майже, в них кожна пісня це можна навіть молитвою назвати. Бо в них закладаються от такі просвітницькі добрі речі. Хоч як вони виглядають агресивно чи не агресивно, їхні пісні, але в них закладені ось такі ось християнського напряму сенси, про віру в себе, про віру в Бога, про те, щоб не здаватися перед перепонами, щоб пересилити себе, там, шукати допомоги в ближніх. Ось таке, от добрі сенси. І коли ти це усвідомлюєш, і ти проникаєшся цими емоціями, які ця група хоче тобі передати, то на виході це створює ще більше єднання із цими прекрасними виконавцями. От ось так. Ось так. І ця пісня не виняток. Мені подобається. Мені подобається такий м'який рок. От він легко сприймається, він має всі сильні сторони року і має всі сильні сторони з інших жанрів, таких більш спокійних. Ось така ось у нас пісня, пані та панове. Ось це група Skillet. Це для всіх тих, хто ще не був знайомий з цією групою. Я хочу ще раз розказати, що це американська група, яка була зароджена ще в 80-х роках Джоном Купером. І не пам'ятаю всіх імен учасників, треба ще раз переглянути. Яка започатковувалася як група християнського року. І це була як альтернатива до того року, який приймався як щось погане, як щось зле. І це була їхня форма подачі, їхня і багатьох інших подібних груп в той час. І вони виростали, і вже починаючи, мабуть, мені здається, з середини 90-х і вже починаючи 2000-ми, в них пішли більш такі популярні треки, вони більше здобували визнання в світі музики, і вони дуже часто були в топах чартів американських, і
їхні пісні неодноразово були використані в топових фільмах. Наприклад, їхня пісня Awake and Alive, вона була використана в фільмі Трансформери 2. І безліч їхніх інших пісень були використані в інших фільмах. Зараз треба згадувати, я не пам'ятаю. І багато їхніх пісень були використані в промоушені WWE, реслінг. Дуже, найбільша реслінг компанія в світі. Думаю, всі знають WWE. То от їхні пісні були часто там задіяні і на рекламах Супербоула, і в інших багатьох інших заходах їхні пісні використовувалися, і вони досі вони залишаються тими самими. Вони залишаються на тому самому супервисокому рівні. Вони вище голови не стрибають, щоб бути чимось, скажімо так, унікальним. В них немає якогось унікального почерку чи щось таке, але кожна їхня пісня це завжди 4,7 з 5. От 4,5, 4,7. В них нема поганих пісень. Ось вони переважно всі ось в такому стилі, як ця. І є деякі пісні, які відрізняються трошки, є більш повільніші і більш ніжніші, а є більш агресивні, такі як Monster чи Hero, де вирізняється явно інструментал, більш такий агресивніший. І це, мабуть, ознака того, що вони знайшли от саме ось такий їхній стиль, і він їм приносить, скажімо так, плоди, бо вони досі на плаву, вони навіть з таким же досвідом, з такою тривалістю існування, в них були періоди пауз там на 3-4 роки в 10-х роках, але десь починаючи з 2016-го вони випустили новий альбом. Потім в 19-му я почав їх теж чути. І зараз вони теж ось так помаленьку, там одна пісня, десь там дві пісні. І отак їхня піснеграфія, вона поповнюється, і кількість їхніх фанатів по всьому світу, я думаю, явно не зменшується. І вони досі легітимні, і досі популярні. Тому всім раджу подивитися Skylet, хто не слухав, а хто слухав, раджу подивитися разом зі мною. Прошу вас підписатися на канал, поставити лайк під цим відео, поставити дзвоник, аби не пропускати нові відео з реакціями. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам група Skillet, чи знаєте ви про неї, чи чули про неї раніше, чи це ваше перше знайомство з нею. Буду дуже радий послухати ваші думки, ваші історії. І дякую вам за перегляд. Побачимося та почуємося на нових відео. Бувайте!